Екс-голова Сумської облдержадміністрації, сусід біглого міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Причому двічі. У Новопечерських Липках має дві квартири. Інформацію оприлюднили «Наші гроші» у рамках проєкту «Гарна хата», який є переліком власників шикарних осель. Паралельно особою Чмиря знову цікавиться прокуратура. Прізвище екс-голови Сумської обласної державної адміністрації знову звучить в наглядовому відомстві. Тут повернулися до справи про вимагання хабарів також із посадовця колишнього керівника обласної податкової Олександра Семченка. Справу відкрили рік тому. Як зазначив заявник, під час однієї зустрічі Юрій Павлович написав на аркуші паперу суму 50 тисяч доларів США. І зі слів заявника, цю суму необхідно було йому сплачувати щомісячно для наповнення, як він вказав, партійної каси і для того, щоб в подальшому він мав можливість спокійно працювати. По тому було затища. Нині прокурори дістали папери шухлядки. Щоправда, подробиць справи не розголошують. У подальшому за наслідками досудового розслідування справа була закрита, однак 17 лютого 2015 року прокурором Сумської області досудове розслідування поновлено. Причиною є неповнота досудового розслідування на попередній стадії. На даний час досудове розслідування триває, факти перевіряються. А поки колишній очільник області та екс-заступник голови адміністрації президента скуповує нерухомість. Як повідомляють «Наші гроші», торік у липні, за 4 місяці після першого кримінального провадження, в якому фігурує його ім'я, Юрій Чмир придбав квартиру у Києві. Це елітний житловий комплекс на вулиці Драгомирова, 7, метро Дружби народів. При цьому статки Юрія Чмиря за 2012 рік склали 157,5 тисяч гривень, виплати за трудовим договором, і ще 400 тисяч гривень задекларовані як внески до статутних фондів, що належать сім'ї декларанта. Це вже друга квартира Юрія Чмиря в елітній багатоповерхівці. Раніше, у серпні 2013-го, він придбав тут трикімнатне помешкання і став двічі сусідом біглого міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Той також має житло у Новопечерських Липках на Драгомирова, 12, повідомляють «Наші гроші». Інформацію про придбання нерухомості підтверджує і сам Юрій Чмир. Я придбав квартиру влітку однокімнатну в місті Києві за рахунок грошей, які я отримав при продажі квартири трьохкімнатної в Сумах. Тобто сумська квартира була втричі більше, це 140 квадратів, а в Києві це 51 квадрат. За рахунок цих коштів я і придбав. І це вже друга ваша квартира, саме в тому районі? Ну, в тому районі це ще раніше покупляв, коли працював бізнесменом. Житловий квартал бізнес-класу Новопечерські Липки розташований у Печерському районі столиці. Його називають найзеленішим сучасним районом у Києві з найбільш розвиненою інфраструктурою. Причому об'єкти інфраструктури теж елітні. Серед них фітнес-клуб преміум-класу, британська міжнародна школа, тенісна академія, центр східних культур і подібні. Вартість квартир у будинку, де оселився Юрій Чмир, за інформацією ріелторських агенцій, починається від 2,5 тисяч доларів за метр квадратний. Нагадаємо, головував на Сумщині посадовець з квітня 2010-го по грудень 2013 року. Наталія Гордос, Анна Скрипняк, Сергій Лазаренко. На часі новини.